Для більшості з нас блискітки – це справжнє зло. Вони занадто неслухняні та легко розлітаються. Мабуть, немає матеріалу, з яким важче працювати. Але художниця Трілі з Торонто приручила блискітки та створює з них шедеври. Спочатку дівчина малює ескіз. Потім переносить його на дерев'яну основу і по черзі додає кожен колір та відтінок. Створення однієї картини потребує неймовірної уваги і займає до 50 годин. Тріллі малює портрети на замовлення, а серед її клієнтів багато знаменитостей, таких як Періс Гілтон, Дрейк і Скала. Якщо ти сяєш зсередини, то можеш створювати блискучі речі.